Що стосується законопроекту, ви знаєте, взагалі сфера регулювання реклами в нас достатньо є розвинута, але, на жаль, ніяк не доходили руки до сфери зовнішньої реклами. І ми в минулому скликанні дуже багато доклали зусиль, щоб разом з профільними асоціаціями, з депутатами різних фракцій напрацювати базовий закон. Слава Богу, що в цьому скликанні завдяки комітету профільному вдалося це зробити. Я дякую всім авторам, хто долучився з різних фракцій і груп до цього закону. Ви знаєте, самим основним, що би хотілося сказати, що це профільний базовий закон, який консолідує всі норми і вимоги щодо зовнішньої реклами. Там чітко прописані всі вимоги видачі дозволів до зовнішньої реклами. Ми йдемо прозорістю і відкритістю, тому що вся інформація про власників, про відповідальних за рекламу буде розміщена на спеціальному сайті. Кожен бікборд отримає спеціальний QR-код, де ви можете знати, хто його розміщує, скільки він коштує і так далі. В історичних частинах міст більше не повинно бути засилля якраз рекламних конструкцій. Нам вперше вдасться якраз налагодити всю систему закриття сірих, непрозорих розміщень зовнішньої реклами. І я дуже сподіваюся, що наші міста, наші обласні центри на 50% зменшать кількість рекламних конструкцій. Я думаю, що це призведе тільки до ефективності реклами. Я дуже дякую всім, хто доєднався ще раз. Сподіваюся, що це якраз перший крок до європейської інтеграції нашої країни. Ще раз дякую профільному комітету. Прошу дуже підтримати цей законопроект. Дуже дякую. Дякую, Олена Костянтинівна.